Удома в жителя Буенос-Айреса поліція знайшла більше 200 змій. Серед них були неотруйні королівські пітони, амазонські удави. Господар домашнього тераріума виявився контрабандистом і планував продати плазунів на чорному ринку. Їхня загальна вартість – близько 20 тисяч доларів. Чоловіка затримали, змій забрали і помістили в місцевий серпентарій. Пізніше їх повернуть у дику природу.